Волонтерський штаб «Українська команда» у співпраці з німецькими партнерами надав декілька тонн продуктових наборів мешканцям Сумщини. Від загальної кількості гуманітарної допомоги Роменська громада отримала 200 продуктових наборів на суму в понад 350 тисяч гривень. Черговий раз завдяки нашим німецьким партнерам волонтерський центр «Української команди» завіз велику партію гуманітарної допомоги для Сумщини. Для Сумщини, яка фактично знаходиться на кордоні з країною-агресором, для Сумщини, яка вже фактично в повноцінній війні, яка щоденно обстрілюється, особливо наше прикордоння, ви знаєте. Тому це дуже приємно, що нас наші партнери не забувають. Зараз ми якраз вигрузили велику партію гуманітарної допомоги продуктової в місті Ромни. І будемо звідсіля розвозити її по всій Сумщині. Гуманітарна ситуація в Україні залишається напруженою. Багато людей, які втратили житло, роботу, годувальника чи стали вимушеними переселенцями, потребують забезпечення базових потреб. Громадянам, які належать до вразливих категорій населення, будь-яка допомога вкрай важлива, зазначає роменчанка Тетяна Юрченко. За підтримки таких спонсорів за кордону, це з Німеччини сьогодні приїхало благодійний фонд «Хесен». Вони вже не вперше нас підтримують. І сьогодні дуже багато людей зібралися для того, щоб вигрузити, перегрузити, бо будуть розвозитися сьогодні допомога по іншим громадам. В нашій громаді це безпосередньо найважливіша така категорія – це діти військових, безвісті зниклих. Такі, які дуже потребують родини, де дійсно ще немає великої підтримки. І ви знаєте, досить добре, що люди розуміють ситуацію і допомагають, тому що як недавно мені зовсім недавно прилетіла смс-очка від також батьків, які говорять про те, що такі набори – це пів їхньої заробітної плати, то вони настільки дякують, що не кожен просто може собі дозволити, як то кажуть, скупити такі необхідні речі, тим паче якісні речі, тобто там якісні продукти, які дійсно є, як то кажуть, найнеобхіднішим для життя діток наших і родин. Вага кожного пакунку – близько 15 кілограмів. Волонтери української команди забезпечують контроль якості продуктів, що видаються на всіх етапах надання гуманітарної допомоги. Усі вони виробляються в Німеччині, підтверджені сертифікатами якості та мають оптимальний запас терміну зберігання. По самому наповненню цих коробок дуже якісні німецькі продукти. В герметичних упаковках все, макаронні вироби, цукор, мука, гречки нема, горох є сухий замість гречки, велика півкілограмова пачка кави заварної, чаї, консервовані тропічні екзотичні фрукти в металічних банках, так що все досить якісно і на нашу сьогодні зарплату, і на наші достатки, коли люди бачать, що інфляція не з їхньої вини, не з вини держави з'їдає всі запаси, це буде дуже велика допомога людям, тим, які сьогодні мають недостачу. За словами волонтерів української команди, гуманітарні вантажі для роменської громади надходитимуть і надалі. На черзі – прикордонні громади Сумщини, в яких найближчими днями розпочнеться видача продуктових наборів місцевому населенню.